Добрий день, шановні колеги-журналісти, шановні колеги-працівники міської ради, шановні лубенці. Сьогодні у нас чергова прес-конференція по підсумках за попередній рік 2016 і перспективи роботи міської ради, їх виконавчих органів на 2017 рік. Коротко пройду по 2016 рокові, оскільки вже був звіт міського голови і необхідно було до цього часу уточнити, по-перше, який буде бюджет держави, що нам розраховувати по 2017 рокові. Тепер вже ми визначені цифри маємо і можемо говорити про перспективи, а також по тих джерелах фінансування і рішеннях урядових, Верховної Ради, які на сьогоднішній день могли б нам говорити про підняття заробітної плати, утримання комунальних служб міста, тарифна ситуація, як в місті, так і в державі, можливість фінансувати і співфінансовувати проекти, які на сьогоднішній день напрацьовані, як по місту, так і в співпраці з Державним фондом регіонального розвитку, інвестиційними фондами та іншим. Ну, коротко за 2016 рік. В цілому Рада і виконком справилися своїми задачами. Не було зірвано жодного засідання виконавчого комітету, проведені і планові, і позапланові пленарні засідання міської ради. Що нове, це онлайн. Інформація проходила через засоби масової інформації у режимі час на час. І громадяни міста, і бажаючі могли переглядати засідання міської ради. Більше 300 питань розглянуто і по рішеннях сесії, і по рішеннях виконавчого комітету. Депутати працювали активно, долучалися до розгляду, до обговорення, до можливості вносити зміни в проекти рішень. В цілому робоча була ситуація. По мікрорайонах так і залишилося 8 мікрорайонів. Розподілені були депутати, кожен мав свій округ і свій мікрорайон, працювали із громадськими організаціями, які розташовані в даному мікрорайоні як осередки, із громадськими активістами, із головами вуличних і будинкових комітетів. Організовані ради мікрорайонів проводять свої засідання. У нас із цього тижня розпочинаємо і до березня місяця звіти рад по мікрорайонах. Сьогодні о 15-й годині у 8-й мікрорайон розпочинаємо із району Автомаша. І так по черзі по одному, по два мікрорайони протягом наступних 4-5 тижнів. Що стосується бюджетної і фінансової сфери. Виконані були і бюджет, профінансована і видаткова частина. Збалансовані були протягом року видатки, якщо вони не були підтверджені на початку року. Дофінансовано, як і охорона здоров'я, освіта і комунальні галузі, в межах як мінімум до 25% від початкової суми, яка їм видавалася. Ну, що із такого, що ми впровадили в цьому році, це активно попрацювали із коштами, які в нас були перенесені з 2015 року, розмістивши їх на Ощадбанк, і додатково отримали 2,2 мільйона коштів за рахунок відсотків, які нам перераховував дана структура Ощадбанк. В цьому році ми зробимо те ж саме, і думаю, це буде також додаткові кошти до місцевого бюджету. Вдалося направити значну суму коштів на комунальну галузь, на питання, пов'язані із вирішенням соціальних питань. Це десь близько 23 мільйонів гривень на дороги, на утримання і благоустрій міста. Ці кошти були, безумовно, недостатні, тому що постійно збільшувалися або енергоносії, або складові, пальне, мазут і інше. Але ті питання, яких в нас були підготовлені проекти, і ми планували їх в 2016 році виконати, ми їх виконали. Дуже добре, що в окремих питаннях нам співфінансувало населення. Окремі вулиці долучалися до співфінансування, і таким чином вдалося зробити більше. Це вулиця Григорія Сковороди і Поліна Осипенко.
в частині капітального ремонту їхніх вулиць, доріг і співфінансування встановлення лічильників тепла по будинках. Зовсім невелика сума, але вона дає можливість зекономити як мінімум 30% на оплаті за тепло. Ця програма у нас діє вже другий рік, і в 17-й рік вона продовжена. Будемо сподіватися, що нам протягом короткого часу вдасться її завершити. Із таких, як на мою думку, важливих для міста питань, які пов'язані з його майбутнім розвитком, це те, що промисловість у нас іде з плюсом. Промислові підприємства збільшили 1,5 рази виробництво реалізації своєї продукції. Найкраще це підприємства «Лубнефарм», «Лубнемаш», «Рейд Плюс», «Лубенський молокозавод». До них долучилися, це той, хто 20 і більше мільйонів гривень реалізація продукції в місяць. До них долучається «Рейд Плюс», «Лубне м'ясо», фабрика, швейна фабрика «Дика орхідея», в яких вже 5 і більше мільйонів протягом місяця. Цікаво, що дані підприємства звернулися до міської ради з питанням надання в оренду земельних ділянок для розширення виробництва. Це і «Грейд Плюс», і «Лубне м'ясо», і підприємства з середнього, малого і середнього бізнесу, які займаються заготівлею сировинної продукції. До речі, у нас їх досить велика кількість, і заготовляють вони в межах в радіусі, мабуть, до 100 кілометрів від Лубен, різну продукцію. Також бізнес залучають і кошти інші, і робочі місця. У нас виросла заробітна плата на 25% в середньому по місту і складає 3230 гривень. На сьогоднішній день вона мінімальна, яка може бути. Сподіваюся, що в 2017 році тут будуть зрушення. Центр надання адміністративних послуг. Ми його вже третій рік з ним працюємо. Якщо розпочинали ми з 800 звернень на рік, то сьогодні протягом року у нас обслуговували десь близько 10 тисяч. 10 тисяч – це в межах 800-900 на місяць. Центр працює щоденно у робочі дні, продовжено до 18-ї години і в суботу до 14-ї години. Зручно для населення і вважаю, така кількість звернень з різних питань, пов'язаних із кожною або сім'єю, або громадянином нашого міста. Розпочали роботу із інвестиційними фондами. В першу чергу це НЕФКО, 7-мільйонний контракт. Ми його вибороли серед інших. В цьому році ми підписали вже договір із іноземною фірмою, яка буде надавати грант, контракт і кредитні ресурси. І в цьому році ми повинні завершити. Це проект по реконструкції системи вуличного освітлення в місті Лубни, який дасть можливість замінити близько 1000 ламп на LED по LED-технологіям для зменшення, як мінімум, утричі навантаження на і саму складову вуличного освітлення, тому що ми на сьогоднішній день у 1,5 рази повинні платити більше за вуличне освітлення через те, що тариф вирівняли, що на вуличне освітлення, що для промислових підприємств. Різниці немає, на жаль. Вдалося для міста придбати для комунальної галузі автомобіль для розкидання піщано-соляної суміші, для охорони здоров'я рентгенапарат і автомобіль швидкої допомоги. Це з таких більш в грошовому виразі більших і край потрібних. Інші, менш дрібніші, я вважаю, що не буду їх називати, але в цілому близько 7 мільйонів гривень було витрачено на придбання по місту. Сума не така й велика, але витрачена вона була на те, що край необхідно було. Соціальний захист, безумовно, у нас має 170 мільйонів видаткової частини, 91% домогосподарств отримують субсидії. Знову ж таки, це сума надзвичайно велика і в грошовому виразі, і в кількісному виразі. І сьогодні ми працюємо в основному по
заліках за отримані пільги і субсидії. Для комунальних господарств і для населення, безумовно, це вигідно. Але сума це, безумовно, це досить значна для як держави, так і для можливості утримання таку суму в подальшому. Тому робота над енергозбереженням, вона повинна бути. У нас рік пройшов, ми прийняли енергоменеджера у комунальну структуру, відслідковує щотижнево показники всіх лічильників, які є в бюджетній сфері. Результат є. Уже якщо громадянин дивиться на лічильник, 10% як мінімум економії. По організації роботи з надання допомоги військовослужбовцям, як я вже говорив, ми працюємо щотижнево і щоденно, але щотижнево підводимо підсумки. Сьогодні я вже говорив і повторюся, ми просимо допомоги в міста для постраждалих у Авдіївці. Ми будемо туди направляти наш транспорт для того, щоб, ну, в першу чергу просять, чим обігрітися, ковдри, грілки, ліки і будівельні матеріали. Крім того, як завжди, направляємо туди продукти харчування. Автомобілі будуть від'їжджати у п'ятницю. Але багато питань, пов'язаних із чисто житейськи. Діти в школі, діти в садику, опалення будинків, лікування, харчування. Все, що пов'язане з життям. Якщо в нас за 500 демобілізованих, то, повірте, це значна кількість тих людей, які пройшли війну і на сьогоднішній день потребують уваги від суспільства. Тезісно по освіті. У нас 13 золотих медалістів, 18 срібних. Ми за 2016 рік отримали звання заслужених два наших педагоги із міста Лубни. Це також визнання освітньої галузі. Больбо, друга школа, Семенець, дитячо-юнацька спортивна школа. Ми переможці обласних і республіканських олімпіад. Більше 60% дітей поступило на навчання за бюджетною схемою, тобто безкоштовно. Сподіваюся, що в цьому році будуть результати не гірші. Підтримуємо обдарованих через фінансування з міського бюджету і тих, хто їх навчає, педагогів, які мають переможців олімпіад і манів. Займаюся оздоровленням дітей. Було оздоровлено 3500 дітей різними формами. Постійно вивозили за межі міста у Херсонську область. Тут у нас на Лису гору. Але не склалося в цьому році через проблеми з річкою Сулою. Думаю, що продовжимо в 2017 році. Не менше дітей охватити якраз даними послугами. На жаль, не обійшлося без загибелі одного нашого лубенця в зоні АТО. Підтримуємо сім'ю. Інваліду, учаснику бойових дій в зоні АТО виділили кошти на придбання житла. Учасникам АТО розподілили більше 70 земельних ділянок в межах міста і продовжуємо їх готувати для можливості надати слідуючим, які стоять вже на черзі. Проведено в заходах культури більше 350 різних заходів, які пов'язані із містом, із галузями, із державними святами. Цікаві із тих, що були, це Замкова гора, яка була проведена фест громадською організацією з участю міської ради. І інші різні, які проходили протягом усього 2016 року. Докупили значну кількість обладнання для музичної школи, для будинку культури, в тому числі і як інструменти, так і можливість костюми відповідні, які необхідні для них. Продовжуємо в 2017 році, вже планується виділити як мінімум 100 тисяч на тільки придбання костюмів для різних груп і учасників художньої самодіяльності, які є в нашому місті. Ну, підтримуємо пропозиції громадських організацій різного спрямування і органів самоорганізації населення. У нас не проходить 90 років, ми обов'язково вітаємо 100 років, тим паче громадян, які досягли працівників, які мають відповідні досягнення
в праці, працюючи на місто Лубни в свій час, а сьогодні вони ветерани. Долучаємо до цього як депутатів, так і жителів, які живуть, проживають поряд з ними, вулиці, будинкові комітети. Ну і безумовно враховуємо побажання громадян на зустрічах, на прийомах. Їх досить велика кількість. Прийоми ведуть і офіційні, і неофіційні. Громадяни вже вивчили режим роботи міського голови, тому я починаю приймати їх з 5 ранку і закінчую після 18 години. Це коротко вступ. Я б не хотів би, щоб ми зупинялися на питаннях 2016 року. Як на мою думку, саме основне питання – це збереження цілісності нашої держави. Ми повинні налаштовувати, як майбутнє наше покоління, працювати в патріотичному плані з ними, школи і молодь наша, так і підтримувати всіма можливими засобами тих, хто на сьогоднішній день знаходиться на передовій, що ми робимо на сьогодні. І хочу подякувати нашим лубенчанам за це. Основними напрямками роботи, які буде в будівництві, ми розпочнемо будівництво будинку культури. Міська рада вже виділила 3 300 000. Є сподівання, що із Державного фонду регіонального розвитку, а домовленості вже всі є, нам виділять 10 мільйонів гривень, і цю роботу ми розпочнемо. Ми завершимо, сподіваюся, що нам нічого не помішає добудову то актового залу і майстерень по другій школі. Це із таких серйозних будівництв. У нас продовжується будівництво житла на Грушевського, і думаю, що в цьому році Лубний житлобуд, як орендар території на Гагаріна і на Монастирський 46, він виграв аукціон, розпочне або закладе хоча б фундамент на будівництво житла в цих мікрорайонах. Крім того, ми плануємо з Міністерством оборони, якщо все також вийде, є військове містечко на вулиці Шевченка, там досить воно прилічне, і я думаю, що десь в межах більше 200 квартир в тому місці можна буде зорганізувати спільно з Міністерством оборони. Якщо, знову ж таки, Міністерство оборони підтримує наш проєкт, в цьому ми будемо їм сприяти. Як мінімум 6 мільйонів гривень виділено коштів на капітальний ремонт вуличних доріг і ямковий ремонт, знову ж таки, доріг нашого міста, хоч це зовсім невелика сума. Знову ж таки, причина. Спочатку в нас були джерела для цього, це акциз на паливно-мастильний матеріал на їх реалізацію по місту. На сьогоднішній день, з 1 січня, його у нас вилучили, а це мало небагато, але 7 мільйонів гривень. Як і в минулому році, ми допомогли малому і середньому бізнесу, промисловим підприємствам, встановивши коефіцієнт 0,75 до грошової оцінки земельної ділянки. І таким чином ми продовжуємо давати пільгу. Ця пільга в межах Лубен більше, знову ж таки, 7 мільйонів гривень. Досить серйозна сума для нас, але ми все-таки хотіли б, щоб місто виконували ту постанову уряду 3200 мінімальна заробітна плата. Тут ми поступимося, але попрохаємо малий і середній бізнес виконати норму закону. По бюджету ми пройшли по цій нормі 3200 і, враховуючи можливості бюджету, ми додали значну суму коштів із перевиконання за 2016 рік для того, щоб ця норма ввійти. Тому бюджетні і комунальні за наші заклади будуть забезпечені фондами для можливості виконання постанови уряду про мінімальну заробітну плату в межах 300 200, а також тарифної сітки для інших категорій працівників. Станом на сьогодні ситуація більш-менш нормальна, після останнього снігопаду пройшло майже минув місяць. За цей час, звичайно, погодні умови були такі, що розставали, замерзали, брили, вони будуть ще до травня місяця. Але на період, коли був останній снігопад, на Різдвяні свята 6-7 січня, вас не було в місті, місто знаходилося фактично, дійсно, був колапс сніговий. На дорогах техніки не було. От ви володієте інформацією, скільки в ті святкові дні тоді на вулицях працювало одиниць техніки? Скільки ви залучили із підприємств міста? Чи укладені договори? Скільки взагалі в нас в місті працює очисної техніки? У нас в комунальних підприємствах 9 одиниць. Так.
Ми можемо залучити ще 6 із інших підприємств. Оці 9 наших, які в нас є в комунальних підприємствах, вони встигають, дивлячись, яка величина снігопада, працювати по місту і надавати допомогу десь, ну, можливо, третині. І вони йдуть лише по центральних вулицях і по маршрутах наших перевізників. Ну і на об'єктах, до яких треба розчистити, під'їхати, там лікарня, там інші об'єкти. І то це може бути навіть на другий день. В час, коли виїжджає транспорт на вулиці міста, комунальники можуть і не працювати, тому що їм заважає транспорт, який рухається по місту. У нас нема можливості на сьогоднішній день 3 працівниками ДАІ зупинити транспорт по місту, приватний маю на увазі, державний транспорт, комунальний і інший, щоб якісно розчистити вулицю. Тому комунальники, шлях Рембут, він засипає місто піщано-соляною сумішю, потім чекає до вечора, поки транспорт зійде і вночі працює. Ви самі це бачите. Коли снігу набирається, каша ціла до вечора, а на ранок, в принципі, працюючи, ну, 5-6 одиниць, які може виставити дане підприємство, вони місто приводять центр особливо в порядок. Для нас, безумовно, є проблемою, і це спуски, оскільки, якщо, ну, там, в інших міст цього менше, то в нас 2 спуски, Хоровський і Мгарський, це, ну, як особлива потреба, ми повинні його приводити в порядок. Друге, вулиця, на сьогоднішній день, проспект Володимирський, вона вдвічі ширша, ніж інші вулиці в інших містах, тому що тут, для того, щоб розчистити, ми пускаємо 3 одиниці автомобілів в одну сторону. Це знову затрати і час для того, щоб її розчистити. Площа Ярмаркова, над ній працює один транспорт, може 3 години працювати, розчищати і виганяти тих, хто там стоїть по кругу. Тому є свої складності. Якщо ви хочете сказати, що скільки треба, щоб почистити місто, 3 дні оцими всіма силами. На другий день, третій, вже практично не можна почистити, тому що вони заїздили, і там хоч посилай, хоч не посилай, воно вже накатано, хіба що в сторону розчистити, і все, більш ні. Я, як вам сказати, бачив кількість техніки, яка була у 1998 році в місті, бачив, яка кількість техніки в 2010-му, і на сьогодні. Кількість техніки, та, що має можливість розчистити по вулицях, її збільшилося всього лиш на 2 одиниці. А кількість по комунальних установах, а кількість тих, які можна долучити, зменшилася, ну, як мінімум, на 15 одиниць із 98-го року. Тому що підприємства приватного сектора, вони в основному не долучаються до роботи. Друге, заводи, установи спочатку чистять у себе, а потім вони виїжджають на місто. Може, вже пізно. І багатьох вже й немає. Посписували свою техніку, яка, на жаль, ну, умовно кажучи, і вийшла, можливо, із ладу, і нову не купляли. Тому ми виходимо поки що і стараємося за рахунок тільки лише своєї комунальної. Якщо ми долучаємо, ми все одно яким чином повинні розраховуватися за залучену техніку, ну, мінімум це пальне. Ну, при певних умовах там раз-два можемо подякувати, але іншого поки що немає. Якщо будемо придбавати ще техніку, ну, тоді це будуть і витрати, але, можливо, і швидше, і почистимо. Якщо говорити за іншу комунальну техніку, то, ну, час від часу ми стараємося придбати її і використати для потреб міста. І зараз, от на цей 17-й рік, через співфінансування з обласним бюджетом, вчора сесія була, строчкою поставили придбання знову ще однієї сміттєочисної техніки, 9-кубової для міста Лубни. Я думаю, що на базі КРАЗа буде, чи, можливо, якось іншої техніки, ну, вітчизняна. У всякому разі, 2 мільйони 200 тисяч, наша внесок 1 мільйон 100 тисяч. Це ще в цьому році. На жаль, у нас немає іншого грейдера, який придбаний ще в 1999 році із поставлений з Кременчуга. Ну, його стараємося ремонтувати, але без нього, коли от така погода, коли вже замерзло і іншою одиницею нічого зробити, то, ну,
вкрай потрібний. Був би ще один, було б простіше. Особливо там, де спуски. В цьому році будемо шукати шляхи для того, щоб придбати. На яких умовах, не знаю. Але гусеничну техніку, тому що в нас є спуски Кузні, Олійниці, Достоєвського і інші, де техніка на така автомобільна, вона не може пройти. Треба таку, щоб трималася на спусках. Тому будемо шукати, як забезпечити і там розчищення від снігу. Але, шановні мої колеги, журналісти і шановні мої лубенці, повірте, за 7 років, скільки я тут працюю, це найбільша біда для вас і для ваших сімей. Саме головне, щоб у вас були здорові ви і ваші діти, і було у нас майбутнє. Скажіть, будь ласка, яка ситуація з відеонаглядом у місті? 10 камер є у муніципальній службі. На цей рік ми ще плануємо до 10 камер, якщо вдасться нам протягом року придбати, для того, щоб вони мали можливість накрити все місто. Чому поліція говорить, що вони не ефективні? Хай працює, щоб були ефективні. Що ми можемо говорити? Неефективні. Що таке неефективні? Можливо, якісь камери. Кожен рік ми купляємо по 2 камери, 3 камери. Ми перечисляємо кошти на муніципальну. На міську службу правопорядку, тобто тепер на поліцію. І вони самі придбають ці камери. Камери, безумовно, якщо ми почали придбавати їх в 2013 році, то на сьогоднішній день вони вже є значно новіші. І їм, можливо, потрібні новіші. Вони коштують зараз, мабуть, дорожче, ніж ті, що ми купляли в ті часи. Але, якщо вони себе, не виправдовують, вони не забезпечують, не дають можливості працювати так, як би дозволяла працювати камера, то можливо взагалі навіщо їх купувати і витрачати на це кошти? 5, 10 чи 20, можливо краще одні чи дві, якісь ефективні, я не знаю. На деяких камерах, наприклад, не можна наблизити номер автомобіля, якщо це якийсь злочинець, або розрізнити обличчя, чи це чоловік, чи це жінка. То вони просто силует бачать, але їм це ніяким чином не допомагає. Хоча в деяких нічна зйомка вона є, але це знову ж таки якість камер. Якщо ми згадуємо прес-конференцію начальника поліції, якісь камери, розширення. Ви розумієте. У нас вони так змінюються часто, начальники поліції. Я, наприклад, щодо начальника поліції, тільки такі враження, які, я думаю, у вас приємні. Він береться за роботу і, я думаю, що, як і кожен керівник на своєму місці сьогодні, в ситуації, в якій знаходиться взагалі дана служба в державі і можливості її на сьогоднішній день, робить все можливе. Ось один з напрямків, який би він, на його думку, покращив роботу по громадському порядку і боротьбі зі злочинністю, це відеокамери. Так, на його думку. Він нам підказав, де, яке місто реально значні кошти вклало у даний напрямок. Ми собі дозволити мільйон гривень покласти на відеокамери немає можливості. І не будемо цього робити. І не думаю, що нам всі проблеми вирішить відеокамера, яка стоятиме десь на одному з будинків. Через деякий час все місто знатиме, що там стоїть відеокамера, і особливо злочинці будуть обходити 10-ю дорогою там. Але 100 тисяч гривень ми виділяємо на програму підтримки нашої місцевої поліції. Будь ласка, із цього поки що. І купіть 2 камери, поставте їх такі, які ви хотіли, по 25 тисяч, по 30 тисяч кожна. І залучіть до себе. Така мережа є. Накрити все місто камерами, такої задачі поставити собі ми можемо, але це повинна бути програма на декілька років. От вона йде. Ми кожен, ще раз хочу повторити, ми кожен рік купляємо камери. Кожен рік долучаємо їх до міста. Накрити повністю все вдасться за якийсь період. От із цього будемо виходити. Безумовно, на сьогоднішній день йде ріст злочинів. І цей ріст пов'язаний не з тим, що є камера чи нема камери. Це зовсім інше. Це і соціальний стан населення, і багато тих причин, які називають засоби масової інформації, ми їх знаємо, і ви їх знаєте. І
Те, що на сьогоднішній день йде реформування самої поліції, і там немає відповідно тих спеціалістів, які б ефективно працювали на сьогодні, і постійно зміна керівного складу. Тут всього дуже багато. Тут, як на мою думку, ми, громадськість, повинні також долучатися до цієї роботи. І в нас муніципальна служба вона укріпляється, і ми зразу два чоловіки, в них там працює як співробітники міліції постійно у нарядах, тому що ніхто. Ніколи добровільно у патрулі, коли працює патруль, щоб бути спільно з працівниками міліції і знати, і бачити, не хоче ніхто з громадян. На жаль, так воно є. Навіть свідками не хочуть бути, тому що не хочуть, може, і правильно це роблять, зв'язуватися з тими чи іншими проблемами, які є в того чи іншого громадянина або сім'ї. Телефони і дзвінків маса. 50-60 в окремі дні йде заяв по місту Лубни, по міській поліції, по Лубнах і по Лубенському району. Тому ми і хотіли, щоб начальник міліції, який вже в нас працює декілька місяців, щоб він попрацював хоча б декілька років, щоб напрацював цю роботу і з нами, і з громадянами, і з підприємствами міста. І довів те, що він бачить, і хотів би до кінця, до якогось результату. А так, сьогодні один на відеокамери сподівається, інший завтра прийде, давайте нам транспортні засоби, четвертий – житло і так далі. Хоча по житлу ми все-таки в цьому році попробуємо все-таки службове житло для працівників міліції десь вирішити, тому що не може бути, щоб всі приїжджають нові і живуть по зйомних квартирах, не можуть ні сім'ю сюди перевезти, і так би сказати. Тоді так і тримаються. Рік максимум, а то й менше. Чому за останні 7 років не зроблено нічого для покращення роботи громадського транспорту? 7 років у громадському транспорті нас працюють одні і ті ж самі перевізники, які виграють конкурси, а не призначаються міською радою як перевізники. Іншого в державі немає. Протягом останніх 2 років у нас ведуться переговори по залученню інших перевізників з інших регіонів, але як практика показала, інших перевізників, які бажали прийти в місто Лубни і з новою технікою, і з, тобто, транспортними засобами, і з новими умовами, поки що немає. Тому використовуємо тих, хто є, місцевих. З ними, безумовно, боремося, тому що, крім того, що вони не можуть на сьогоднішній день, з їх слів, закупити нові транспортні засоби, особливо такого багатоміські, які могли б задовольнити нас в пікові часи переїздів. І не можуть долучити і інші із інших регіонів, які б взяли, можливо, на умовах оренди, на жаль. Тому на сьогодні вони використовують те, що в них є, ремонтуючи транспортні засоби, які у них були. Час від часу замінять на один, можливо, два. Ви бачите по місту, десь появляється новий транспортний засіб їхній. Якщо говорити за умови перевезень, за спілкування із жителями нашого міста, вони різні. Немає дня, щоб хтось не скаржиться на перевізника, немає дня, щоб перевізник не скаржився на пасажира. В цьому році повністю 100% пільгові перевезення, розрахунки за пільгові перевезення передали на місцеві бюджети. Це також для нас значна сума коштів, і не тільки пасажирський транспорт автомобільний, а й залізничний. Тому виходимо із тих сум, які в нас можуть бути для даної категорії, і закриваємо їх. В частині тарифу, тому що запитання були по тарифу, знову ж таки, перевізники звертаються до міської ради з питанням, пов'язаним із величиною тарифу. Ми проводимо обстеження, отримуємо розрахунки на паперових носіях їхніх електронних, і передаємо на антимонопольний комітет для перевірки. Антимонопольний комітет відслідовує, і тоді або погодження, або ні. Поки що тариф у місті Лубни 3,50. Перевізники хотіли б їх тариф підняти, пропозиції вони свої подали, поки що підняти на яку суму? На 4,50. На 1 гривню. На 4,50.
Зараз їхні розрахунки на перевірки в антипотопольного комітету. Антипотопольний досліджує і тоді свій висновок зробить. Хочете мати мою думку щодо тарифів, скажу вам таке. Треба, щоб тариф був такий. Людина повинна мати можливість платити, а отримувач послуг взагалі, не тільки перевізник, а інший. А той, хто надає ці послуги якісно, повинен мати можливість, за що їх надавати. Тоді це буде зрозуміло і послуга буде в місті та чи інша, і буде кому його надавати. Якщо цього балансу немає, значить тоді в кінці кінців хтось або цю послугу позбутиться, або знову ж таки перевізник не зможе її надавати. Дочекаємося середини 2017 року, коли влада говорить про те, що буде проведена ціла революція у відносинах соціальних питань, коли, можливо, перейдуть на адресну допомогу, тоді не буде цього питання, скільки їзде пільговиків, скільки не їзде, хоче йде, хоче їде, плати, не плати. А так, так виходить, що ми є заручниками. От, хорошо, коли тариф низький, дуже добре. Перевізнику піднімати тариф не можна, тому що населення може не платити. Два. Тоді який вихід? Комунальний транспорт для того, щоб виїжджали. Ну, вибачте мені, для яких потреб? Вранці поїздити і вечором проїздити? А тоді що робити людям? А платити зарплату за цілий день? Скільки введено, створено робочих місць і введено житло за минулий рік? І черга на житло, вона зрушилася з місця? Ну, я вам що хочу сказати. Що таке черга на житло? Ми її залишили, не залишивши джерел для того, щоб ця черга рухалася. Міський бюджет одну квартиру у рік, якщо спромагається придбати, не те, що придбати, виділити, і то за рахунок тільки тих квартир, які отримує як відумерену спадщину. Це раз. Друге, черга тільки збільшується, тому що на чергу стають всі пільгові категорії. У нас стають на чергу учасники АТО, у нас на чергу стають сім'ї, які залишилися без, тобто діти, сироти, сім'ї, які залишилися і переїжджають сюди з інших територій, тобто залишилися без житла у Донецькій, Луганській області, у нас такі настоять. У нас за 800 чоловік на черзі. Це загальна черга всіх тих, хто має першочергове право? Ні, це загальна черга всіх, хто стоїть на черзі взагалі. А є по різним напрямках учасники АТО, учасники бойових дій, першочерговики, черговики. Є так, безумовно. Ну, тобто повинно бути вже дві черги, я розумію. Одна з без переваг. У нас чотири черги. Чотири. І черги це рухаються, на жаль, лише в проблемних питаннях. Ну, я маю, там, де я не хотів би, щоб вона рухалася. Загинув учасник АТО, сім'ї дають квартиру. Інвалід, дають кошти на придбання квартири. Ну, це не є рух. А житло будують. Житло будують приватно, і житло в місті Лубни є для придбання. Житло будують на Грушевського. Я вже говорив вам, що на Гагаріна і на Монастирське будуть розпочинати в цьому році забудову. Тому я думаю, що для того, щоб придбати. На жаль, нема дешевих кредитів, що можна було населенню приймати участь у можливості себе прокредитувати для придбання житла, але і немає вільного на сьогоднішній день, або розкупляють протягом року житло. Тобто люди заробляють якимсь чином, складаються сімейно для одної сім'ї. Щодо рейди за стихійну торгівлю, ми спільно проводили цей рейд, і коли розганяли цю бабушу, пропонували їм перейти в критий павільйон, то все ж таки в плані було ще і, так би мовити, розігнати, не знаю, як їх правильно назвати, по-народному їх називати, міняло. Але так до них жоден поліцейський не підійшов. І хто був у цій комісії, я в них питав, чому так, ну, нормально, адекватно, і відповіді я не бачу. Чи буде з ними?
Ви задавали це питання начальнику поліції? Начальнику поліції? Ну, це незаконна діяльність. Це адмінпротоколи щодо стихійної торгівлі і іншої діяльності, яка як порушення закону, це в межах компетенції поліції і складання протоколів самих. Ми можемо тільки просити і переконати, що те чи інше робити не можна. Ось по стихійній торгівлі. Я противник стихійної торгівлі, однозначно. Ми ту роботу час від часу, як ото віяло, проводимо. Але ну, ви ж були присутні і на рейдах, і на участь бачили. Ви чули, про що говорять громадяни. Ми самі спонукаємо цю стихійну торгівлю. Самі громадяни. І чекаємо випадку, який би потім сказав нам, от правильно говорите, що якщо щось трапиться, так от категорично заборона, якщо вже там вийшла із овочами, ну це ще така справа. А коли сира яйця і м'ясо, а зараз африканська чума у нас по всій Полтавській області, то вибачте мені, громадяни, це ж самі собі робите ведмежу послугу. Ми про це говоримо. В засобах масової інформації попереджаємо. По руках б'ємо. Що, щось змінилося? Що не купляють там? Да, отут присутні за цим столом купляють на радянський. Купляють на радянський. Міліція виходить, складає, не склала ще жодного протоколу, щоб через адмінкомісію нам провести. На жаль, нема. Муніципальна наша служба не має права складати ці протоколи по стихійній торгівлі. Тільки через те, щоб писати і говорити, тільки так. А як? Ви десь бачили, що примус приводив до результату? Ну хіба при диктатурі? І то шукали шляхи, як це обійти. От і пишіть, постійно пишіть. Кого просить? Людей, щоб не купляли, чи бабушок? І людей, щоб не купляли, і бабушок, щоб вони перейшли у ті місця, які визначені. Що буде з солою і мостом, які над нею проходять? Сулою проєкт завершений, те, що ми планували у 2016 році. Кошти на це в міському бюджеті передбачені, на співфінансування. З обласного бюджету кошти будуть виділені. В цьому році розпочнемо роботу. А міст? Це питання міст. Теж не лубенський. Не комунальної власності міст. Міст, є звернення різних структур, від депутатів до обласної державної адміністрації, яка є власником, як служба автомобільних доріг, яка є власником цього моста, вони подали запити щодо можливості фінансування даного проєкту зараз державний бюджет. Будемо дивитися, яка ситуація. Свої пропозиції ми подали. Нам говорять, співфінансуйте. Ну, співфінансуйте, це проєкт не в 10 мільйонів гривень. І не в 50. Я думаю, це більше. Тому там обмежене вантажоперевезення по цьому мосту. У зв'язку із новим законом про підняття мінімальної заробітної платні 3,5 тисячі. Уже зараз видно по місту, що починають мої підприємці закривати свої магазини, де-інде тривожних залах також або закриваються, або зменшують площу. Оренди, перспектива, яка буде, чи підтримка малих підприємців, чи як. І взагалі, є якась інформація, що вже закрилося стільки? На перше число в нас закрилося 520 протягом року, а відкрилося десь 250. Ну, різниця до 300, десь така різниця. Протягом січня місяця також цей процес йшов. 3200 революційним шляхом, ну, на мою думку, це справа, безумовно, уряду, як він це бачив, у цілому по державі. Тому що можна говорити за те, що яка сума заробітних плат виплачується в місті Києві, яка там в таких районних центрах, як Пирятин, Гребінка, Оржиця, обласних підприємств, як місто Лубни. Але заробітну плату необхідно піднімати було,
Але саме більше, що треба було показувати податки. І не тільки показувати, а й платити їх. Не секрет, що мінімально виплачувалося, а інше додавалося в конвертах. Є й такі випадки. Є сезонні працівники, сезонні робота у підприємств. Але вони не закривали своїх ПП, і вони звітувалися, але не треба їм було платити податки. Зараз, можливо, вони це зробили, а далі вони відкриються. Але все одно всьому повинна давати результат – це економіка. Тільки через економіку можна говорити про підняття реально заробітних плат. Тому що в бюджеті дуже просто. Написав і чекай, коли хтось заплатить податок. А підприємцю треба це заробити. Необхідно створити умови, щоб заробляли. Я реально можу сказати, що по місту, ви говорите, додалось робочих місць. Візьміть все РММ, яке там створилося. От протягом року там до сотні робочих місць нових. Це не те, що тут відкрив якийсь магазин, два чоловіки стало. Там реальна економіка, там підприємство промислове. Вони додали робочі місця, вони створили заново підприємство, вони випустили продукцію. На кінець грудня місяця за грудень у них об'єм реалізації продукції 2 мільйони. У зв'язку з підвищенням комунальних послуг мешканців турбує, чи будуть дозволи на індивідуальне опалення? По закону, лише якщо будинок переходить на індивідуальне опалення повністю. У зв'язку з великою вартістю на сьогоднішній день облаштування індивідуального опалення у будинках, кількість звернень зменшилася в рази. Якщо говорити за 13-й десь рік, там зверталася досить така велика кількість, на сьогоднішній день зменшилася в рази. І можливість охорони субсидії на комунальні послуги, я вже називав, 91% на сьогоднішній день у нас користується цим цієї можливості, то в якійсь мірі і зменшило кількість звернень. Є одиниці, де, можливо, їм необхідно. Але Теплокомуненерго в першу чергу категорично проти, по закону, тільки лише в межах одного будинку, якщо всі хочуть перейти. У нас такий будинок був один, перше 13-14, але там одна жінка не погодилася. На жаль, вона продовжує до нас звертатися, можливості допомогти. Був ще один по Ватутіна будинок. Там ми пільговим категоріям, чорнобильцям допомогли, і вони закрили цю проблему через допомогу міського бюджету. Є різні шляхи. Але ніколи не буде, щоб 100% перейшли всім будинком на індивідуальне опалення. Всіх, хтось залишається, хто не може, і тоді є проблема. Залишати централізоване на одного-двох мешканців, а як його залишиш? Його ж не залишиш. От в цьому є в цьому проблема. Ще є одне звернення тепловоза проти третьої школи. Він вже там не добудовував, це вже протягом багатьох років, як стало відомо це. Ми мали відомого підприємця «Китайвара», знаходиться це на добудову. Я спілкувався з муніципальною службою, яка до мене зверталася, то вони казали, що діалог був доволі такий не зовсім приємний і не хоче не каятися, не хоче нічого робити. Але однак там школа знаходиться, шахідний перехід, входять пенсіонери. Асфальт провалюється. Ви вірно говорите про те, що даний підприємець направляв декілька проєктів на розбудову даної території. І безумовно в плані розвитку потім даної території реконструкція тротуарного покриття і взагалі тротуару біля даної адреси, вона була запланована. Крім того, що тільки, так сказати, пропозиції, ні до чого не дійшло. Територія огорожена, вона огорожена падає, тому чекати більше не будемо. Важелі впливу через адмінкомісію, єдине, більш нічого. На що вдалося дати відповідь отримали, на що не вдалося, значить, я думаю, що буде дано протягом ближчого періоду. Не є питання, які не можуть бути розв'язані, було б бажання. Але є певні умови, на яких сьогодні працює міська рада
І є обмеження, по яких, ну, на жаль, не вдається зробити так, бо якби влаштовувало і мене особисто, і громадян нашого міста. Але в спільній роботі, я думаю, в нас все вдасться. Дякую за розмову. Бажаю всім доброго здоров'я і успіхів в цьому нелегкому 2017 році. Але якщо громада буде об'єднана, у нас все вийде.